71-й день народження святкують ті, хто слідкував за розбудовою Херсонщини від самого початку та продовжують висвітлювати найгарячіші події з життя області сьогодні. Творчий колектив Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія» упродовж всієї історії існування та розвитку спочатку радіо, а потім і місцевого телебачення намагається не просто розповідати про повсякденне життя городян, а й проживати його разом з ними – про багаторічні здобутки Херсонської обласної державної телерадіокомпанії та її діяльність під час доленосних подій у державі. Далі у сюжеті Аліни Савченко. Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія» для більшості жителів нашого краю за довгі роки існування повсякчасно була головним джерелом достовірної та об'єктивної інформації, дружнім порадником та голосом таврійців. За 71 рік своєї діяльності «Скіфія» встигла не тільки здобути авторитет та довіру місцевих глядачів, а й гідно представити усі принади та здобутки Херсонщини за її межами. Так, минулого року завдяки ініціативі керівництва телеканалу та наполегливій праці творчого колективу народився масштабний проєкт «Золотий літопис Таврії». Семисерійний фільм, над яким працювало близько 50 кращих спеціалістів каналу, розкриває історію Херсонщини, починаючи з 1944 року і до сьогодні. Завдяки неординарному творчому підходу, а також численним власним відеоархівам «Скіфі», глядацька аудиторія старшого віку, передивившись «Золотий літопис Таврії», отримала нагоду згадати часи своєї молодості, а юні глядачі – дізнатись більше про історію рідного краю. У 1945 році відбувся перший післявоєнний випуск Херсонського педагогічного інституту. Його закінчили 34 студенти. Чисельність колективу поступово збільшується. Покращуються умови навчання та матеріально-технічна база. Попри поважний вік телерадіокомпанії, який цього року святкують працівники «Скіфія», професійні журналісти не втрачають вміння йти у ногу з часом та підтримують високий рейтинг сучасного телебачення в регіоні. Тільки за останній рік працівники ХОДТРК на хвилі доленосних змін у країні та неоголошеної війни на Сході встигли зробити чимало корисних справ не тільки в інформаційному полі, а й у волонтерській діяльності. Задля того, аби підтримати українських вояків, працівниками «Скіфія» було проведено два масштабні телерадіомарафони, під час яких завдяки спільним зусиллям небайдужих городян було зібрано кошти на обмундирування бійців батальйону спецпризначення «Херсон». Також організована та висвітлена триетапну громадську акцію «Фото на допомогу» за участі представників місцевих ЗМІ та професійних фотографів. І зараз журналісти «Скіфія» не припиняють своєї волонтерської діяльності і щомісяця особисто доправляють гуманітарну допомогу не тільки на кордон з окупованим Кримським півостровом, а й у східні регіони. На сьогоднішній день Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія» стала головним в області інформатором у сфері військових подій у державі. Настільки масово, потужно, з залученням фактично обох засобів наших, і телебачення, і радіо, обох радіо фактично, і проводового, і ефірного радіо, і залучення обох студій, що найважливіше, як це концептуально треба було зв'язати все це технологічно, коли мала б спрацювати, крім редакторська ще режисерська думка, технічна думка, думка інженерного складу, такого ще ми собі не дозволяли. З 7 ранку до 23 години такі всілякі історії, люди ділилися сокровенним, люди розповідали свої життєві історії, люди розповідали про своїх знайомих, хто де воює, які мають здобутки, хто чомусь навчився і так далі. І при цьому всьому вкладали пожертви. У подальших творчих планах «Скіфія», яка напередодні реформування за стандартами суспільного телебачення починає працювати у новому, більш оперативному та креативному форматі, багато цікавого. Тож, допоки херсонський глядач віддаватиме перевагу перегляду рідного обласного телеканалу, його працівники й надалі нестимуть найцікавішу інформацію правдиво та зрозуміло для кожного херсонця.